А із моєї серії от ці дві кукли. Із моєї серії оці дві ляльки, які я не хочу нікому віддавати. По-перше, з них все почалося. Я хотіла таку спортивну ляльку, таку стильну. Почалося все з голови, яку я зробила. Таку голову і потім придумала одяг. І використала все, що було під руками. І повністю противага лялька – класична ділова. Вона мені мене нагадує. Показує свої перші вироби майстриня Анна Динік. Каже, почала їх робити для своїх дітей, потім захоплення переросло у хобі. Нині, додає, їй потрібно трохи фантазії і за кілька годин може народитися нова лялька. Я не купую ніяких заготовок. Я не купую ніяких заготовок. Я сама зробила і придумала, чим набивати, як усе це буде сидіти. Обов'язково сам стиль. У мене ляльки не стоять, вони всі сидять. Імен їм не вигадує. За них говорить їхній стиль, каже пані Анна. І додає, найголовніше у створенні – якісні матеріали. Я купую така ткань. Я купую таку тканину, щоб вона тяглася. М'яка, приємна трикотажна тканина. Воно цілком шиється окремо. Набивається нижня частина пісочком, туди подвійне дно. Зверху набивається синтепон. Маленькими шматочками синтепону. Так само і ручки, і ніжки. Використовує і прикраси. Всяких ленточок. Стрічки, мережево, буси, камінчики, все що завгодно. Це все купую для прикрас майбутніх ляльок. Майстриня говорить, ідеї виникають спонтанно, можуть наснитися або ж надихне якийсь аксесуар. Я знайшла декор красивий, ножнички. Я знайшла декор гарний, ножниці, все, я вже хочу перукаря зробити. Так само я знайшла якесь гарне мереживо на балерину, все, я вже хочу балерину. Далі шукаю, який декор буде на балерину, який це матиме вигляд, яка буде голова, яка буде зачіска. Коли працює над лялькою, заспокоюється і забуває про час, розповідає жінка. Я наскільки надихаюся, коли їх роблю. У мене відразу серце заспокоюється, такий спокій на душі. Кожного разу щось робиш, тут якась ручка, якесь плече, ти вже все. Боже, як гарно. У планах, додає, створити серію кільт у діловому стилі. Я хочу, щоб вони були в піджаках. Щоб вони були у піджаках, брюках різних, такі всі стильні із сумками. Я намагаюся під стиль, в якому ходять у нас люди. Тобто я дивлюсь, спостерігаю, що люди одягають, і в такому стилі я підбираю одяг для ляльок. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.